зупинити сув та попередити наслідки. Потужні опади на Воловеччині, що призвели до ґрунтового сповзання минулого року, частково зруйнували дорогу, яка знаходиться прямо над райвідділком і веде до кількох десятків дворогосподарств. Та дощите, той сніг був, від все летіло. І в нас так, у мене в стайні була вода. Сув ледь не позбавив мешканців вулиці Лісорубів не лише проїзду, а й газопостачання. Ще кілька десятків сантиметрів і підземні комунікації могли бути зруйновані. Проблема у нас виникла, тому що ще усугубилася дуже, тому що майже посередині цієї дороги ось іде буквально від сува сантиметрів, вважайте, сантиметри, до пів метра знаходиться газова труба, якою йде постачання газу до дворогосподарств. Тому загроза була не тільки людей відрізати від транспортного сполучення, а ще і від газового. Попереджуючи подальше руйнування, у селищі розпочали облаштування 21-метрової підпірної стінки. Багато часу зайняла експертиза проектно-кошторисної документації, та будівництво все ж розпочали до морозів. Окрім підпірної стінки, облаштують і водовідведення, щоб в майбутньому потужні тривалі опади не підмивали дорогу та укріплення. На реалізацію проекту селищна рада виділила більше півмільйона гривень. За ці кошти каскадне укріплення висотою більше 2 метрів планують завершити до кінця року.